Вінницькі онкологи продовжують виїзні прийоми у громадах Вінниччини. Так, днями жителів Могилів-Подільського обстежували дерматолог-онколог, мамолог-онколог, гінеколог-онколог, отоларинголог-онколог. За день медики оглянули 84 людини. У прес-службі Вінницької обласної військової адміністрації повідомили, що 9 пацієнтів виявили онкологічні захворювання, а у 27 діагностували передраковий стан. Такий висновок лікарів говорить про те, що час від часу потрібно проходити профілактичні огляди у фахівців. З нами на зв'язку Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор з якості надання медичної допомоги. Вітаю вас! Розкажіть, які ще громади плануєте відвідати і де можна ознайомитися з графіком? Наразі ми плануємо виїзд на лютий місяць. Будемо відвідувати нашим мамографом квітка такі громади, як Альгопіль, Літин, Вапнярка та інші. І з розкладом відвідування нашого мамографа квітка ви можете ознайомитись на офіційних сторінках нашого закладу. На виїзні огляди потрібно записуватися чи приходити в порядку живої черги? Звісно, для відвідування нашого мамографа бажано мати запис в своїй громаді, але ми приймаємо всіх пацієнтів, які звернулись до наших спеціалістів. Плануєте також брати на виїзди пересувний мамограф «Квітка». Скількох людей на день він може обстежити і наскільки ефективно він працює? Звісно, під час візиту в громаду ми будемо використовувати наш мамограф «Квітка», який є експертного класу, і ми будемо обслуговувати всіх бажаючих, які звернулися до наших спеціалістів. Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор з якості надання медичної допомоги, був з нами на зв'язку.